Влітку більшість людей відпочивають поблизу води, тому саме в теплу пору зростає кількість нещасних випадків на водоймах. Варто пам'ятати, що дотримання правил та вимог безпеки дозволить вам уникнути нещасних випадків під час відпочинку біля водних об'єктів. Основними правилами на воді купання, а також відпочинку, це забороняється купатися у температурі, якщо температура води нижче 18 градусів, а температура повітря нижче 24 градусів. Також не бажано купатися, якщо у дуже спекотну погоду, тобто з обіду з першої години до третьої години. Але купатися вночі також заборонено. Відпочинок на воді повинен бути тільки у відведених та обладнаних для цього місцях, де є спеціальні майданчики та підготоване дно для купання. Купатися можна тільки на тих місцях, де є визначено місцевими органами виконавчої влади. На інших місцях купатися заборонено. Тобто там мають бути обладнані пляжі, майданчики і підготовлене дно для того, щоб купатися. Не потрібно стрибати у воду з непризначених для цього майданчиків різних дерев або гірок, тому що не знаєте, яке є дно і може трапитися біда. Діти повинні купатися тільки під наглядом дорослих. Вчитися плавати також потрібно під керівництвом інструктора або батьків. В першу чергу дорослі повинні дивитися за своїми дітьми і не відпускати їх поодинці, купатися або навіть перебувати біля водойм. Категорично забороняється заходити у воду у нетверезому стані. Необхідно усвідомлювати наслідки безвідповідальності. Заборонено купатися також після вживання їжі протягом 1,5-2 годин і суворо заборонено купатися людям у нетверезому стані, тому що зачасту це призводить до біди. Від зневажливого ставлення до правил безпеки на воді може статися непоправне лихо. Тому цінуйте власне життя, бережіть життя своїх дітей і не нехтуйте застереженнями.